Олімпійські ігри у Лондоні стали вже другими у кар'єрі Олега Омельчука. До першої вправи стрільби із пневматичної зброї рівнянин підійшов у повній бойовій готовності. І попервах його результати не розходилися із амбіціями. 7 стартових пострілів у фіналі влучили в яблучко. Проте, коли до медалі залишалося зовсім небагато, Олег поцілив у вісімку, а потім у дев'ятку. Як результат, лише 5-та підсумкова позиція. Сам спортсмен зізнається, після чудового старту просто поквапився із черговим пострілом. Тоді, коли я 8-м пострілом попав в вісьмірку, я тоді швидше постріл технічно в мене вийшов. Раніше він по часу. Я опустив зброю і через секунди дві палець швидше надавив і швидше постріл получився, і зверху я попав в вісьмірку. Тренер Олега Сергій Бондар переконаний, що у фіналі його підопічний виступив більш ніж достойно. А медаль було втрачено ще раніше в кваліфікації. Саме тих залікових балів не вистачило до п'єдесталу. Фінал дуже важко натренувати. Ті емоції, які вирують у спортсмена, ми в тренувальному процесі не можемо відобразити. І очки були потеряні не на фіналі. Вони були втрачені в кваліфікації в двох останніх пострілах. Він 9 і 8 закінчив кваліфікацію. Між змаганнями зі стрільби з пневматичної та малокаліберної зброї Олег Омельчук відпочивав 8 днів. Зізнається, увесь цей час думав над тим, як міг втратити чудовий шанс завоювати олімпійську медаль. Саме важкий психологічний стан і став причиною провалу у змаганнях із малокаліберної зброї, запевняє Сергій Бондар. Бо я з ним спілкувався по скайпу, він якийсь був трошки такий пригнічений. А от ці дні він сидів такий потухший, 8 днів чекав цього старту, і, мабуть, це його з'їло психологічно, що він, в принципі, він почав непогано, там перших 15 пострілів можна було боротися, а потім такий провальний п'яток, чого, важко сказати. Провал у стрільбі з малокаліберного пістолета Олег пояснити не може. Каже, вправа дуже складна, але ще до старту Олімпіади він демонстрував результати на рівні олімпійського чемпіона. Чесно сказати, я міг би і посісти там і 11-те місце. Я зробив 20 пострілів, у мене стрільба не йшла, трошки змінив технічні свої умови змінив, по-іншому почав працювати. Думав, буде краще, але нічого кращого не склалося і так вийшло, що 29-те. Хоча я знаю, що міг би бути там і 10-й, але я вже ризикнув, думаю, краще пройти фінал, але нічого не склалося. Ще цього року Олег Омельчук візьме участь у чемпіонаті та Кубку України, а у 2013-му планує виступити на європейській першості зі стрільби з пневматики. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».